Привіт всім підписчикам каналу. Сьогодні у нас таке відео трошки про заготовки на зиму. Ми приготували два лєчо. Це лєчо з цибулькою, досить такого ніжного смаку. І у нас лєчо з часником і перцем, чилі-перцем. Досить такий міцний на смак. І зараз ми розберемося з вами з рецептами. Приступаємо до готовки. Так, для першого рецепту що нам потрібно? Я вже все підготувала, щоб довго часу не витрачати. Значить, кабачків 3 кілограми я покришила кубиком. Далі цибулі я десь взяла 6 штучок і покришила отакими полукольцями. Мені подобаються такі тоненькі полосочки лєчок. Потім перець. Теж взяли ми десь штучок 6-7 і теж покришили такими полосочками. Так, далі, що потрібно нам? Уксусу потрібно 80 мл, цукру потрібно 100 грам і зразу тут у мене в куточку чайна ложка солі потрібна. Далі, 100 мл олії та літра томатного соку. Мені більше подобається замість томатного соку вода з томатною пастою розведена. Я беру, по рецепту потрібна літра води і десь 300 грам томатної пасти. Я беру трошки менше, тому що я вже не перший раз готую це лічо, і як на мене, трошки воно виходить, ну, рідкувате. Тому я взяла цей раз 800 грам води, не повну літрову баночку, і взяла, в принципі, так само десь 300 грам томатної пасти. Значить, що ми зараз робимо? Ми висипаємо сюди цукор, сіль, так, і ставимо на вогонь. Нам потрібно, щоб закипіло, і коли закипить, ми висипаємо сюди наші кабачки. Закипіла наша томатна паста, я додала туди олію і додала уже кабачки. У мене 5-літрова кастрюля, в принципі, все поміщається. Зараз кабачки осядуть і, ну, буде достатньо місця для всього. Якщо у вас є більша кастрюлька, то беріть краще більшу, легше буде перемішувати це все. Я поки що не трогаю, я висипала і чекаю, поки осядуть трошки кабачки. Вони зараз пустять сок і все прийде в норму. Так, чекаємо, щоб закипіло і варимо. Ну, я варю хвилин 30. Зараз подивимося, скільки вийде цей раз. Киплять вже мої кабачки, лічу вже хвилин 40. І тепер я сюди висипаю перець солодкий. Перемішуємо і залишаємо ще покипіть хвилин на 10. Потім так само висиплемо цибульку. Вже я всипала перець і 10 хвилин прокипів, додавила цибулю, 10 хвилин прокипіло. І вже, в принципі, пора виключати, і я додаю оцет 9%. І ще 3 хвилинки кип'ячу, і все, ми можемо закатувати в баночки. От і все, закатала я свої баночки з лєчо по першому рецепту. У мене вийшло 6 півлітрових баночок і 1 гра баночка 750 грам. Ну, от так. Приступаємо до другого рецепту. Для нього нам потрібно так само 3 кілограми кабачків, але для, скажімо так, разнообразия я порізала їх такими довгими палочками. От так. Потім перцю 1,5 кілограма потрібно, 1,5 кілограма помідор, 3 зубчика часнику, потрібно нам стакан цукру, і по рецепту 4 столових ложки солі. Я також вже сіль тут зверху поклала, щоб менше посуду займати. І нам потрібен стакан олії. Я беру пів стакана, тому що, ну, от нам, мені більше подобається, коли менше олії плаває. Далі. Потрібно по рецепту пів стакана уксусу 125 мл. Ну, як на мене, це трохи багатувато, але по рецепту так іде. Так, часник показали, все показали. Так, тепер, що ми робимо зараз? Ми перекручуємо помідори на
ой, як він називається? На м'ясорубку. Перекручуємо помідори на м'ясорубку. В кого комбайн, перебивайте в комбайні, в кому як зручніше. Далі перець. Половину перцю, я вам тут одразу покажу. Половину перцю я покришила отакими кубиками. А половину перцю ми також перекручуємо на м'ясорубку. Значить, ми зараз з вами... А, от ще що забула показати. Ще нам потрібен гіркий перець. Пів кілограма гіркого перцю. Але в мене є отакий сушений чилі перець. Тому я буду використовувати... Покажу отакий чилі перець. Я буду використовувати сушений. Я не знаю, чесно кажучи, скільки його кинуть, щоб він замінив пів кілограма. Але ну, вам я кажу по рецепту пів кілограма гіркого перцю. А так я буду з тим перцем розбиратися. Так, ну все, перекручуємо помідори і перець на м'ясорубку. Так, перекрутила я помідори, перець і перець чилі. 5 стручків я кинула, так пробую, то ну, язик пече. Так, тепер, що ми робимо? Значить, ви дивіться по м'якоті своїх помідорів. Якщо сильно густе, то можна додати стаканчик води. От. А краще подивитися вже в процесі варки. Подивитися. Якщо буде густе і буде мало рідини, то можна буде додати водички стакан. Так, тепер що ми сюди? Чесник додаємо. Олію. Так. Цукор. Сіль. Так, все, крім оцту, я додала сюди. Тепер ми висипаємо сюди наш перець. Так. Перемішуємо. І додаємо таким самим. І додаємо таким самим чином і кабачки. Такого вигляду виходить після того, як я додала всі кабачки. Ставлю на газ і будемо дивитися. Якщо буде, ну, таке буде залишатися густеньке, то можна буде додати стакан води. Якщо нормальне, то від моменту закипання 30 хвилин я кипячу, а там далі от таке, видно. Дивіться, яке чудове лечо у нас виходить. Вже кипить воно хвилин 40. Рідини абсолютно достатньо. Навіть, як на мене, я люблю трошки густіші салатики. От так виходить у нас. Тепер можна вже вилити оцет сюди. А ще пару хвилинок покипить. І можна закатувати у баночки. От в мене вийшла півторачка літрова і три півлітрові баночки. Ітого півтори 4 літри. 4 плюс ще от я залишила на пробу, що тут дуже багато жидкого. І, до речі, з минулого теж тут у мене ще півлітрова баночка залишилась. Так, ну все, в принципі. Значить, вихід приблизно 4,5 літри виходить порція цього народу, салату. В общем, більше сподобався лечо з цибулею. Хоча дехто сказав, що з чесником теж дуже смачний. Спробуйте, приготуйте, якщо є бажання. Все. Підписуйтесь на наш канал, хто бажає. Заходьте до нас. Дивіться наші відео, влоги з життя. Дякуємо за перегляд. Всім пока!